Концертна програма «Гість Камерфесту» пропонує широку палітру камерної музики, яка представляє різні епохи в історії музичної культури. Лунатимуть визначні твори і Георга Фрідріха Генделя, і Вольфганга Амадея Моцарта. Музика Генделя – нечасто виконуєма увертюра к його опері «Іуда Маккавей». Будут звучать волторновый концерт Моцарта, знаменитая такая пьеса для вокалистов, особенно для сопрано, которые часто поют это произведение с оркестром. Буду с ним виконувати перлину світової музики композитора Вольфганга Амадея Моцарта «Алілуя» із мотету «Екзальтате юбіляте». Дуже велика честь мені співпрацювати з таким диригентом, дуже мені подобається, як з ним працювати, так і з нашим камерним оркестром. Під орудою білоруського диригента камерний оркестр обласної філармонії подарує можливість поринути у світ аргентинського танго у музиці Астора Піацолли, а також познайомитися з творами венесуельського композитора Альмаро Ромеро. Я так понимаю, что музыка Ромеро в Хименском не звучала. Это будет впервые на этой сцене. И, как я вижу по реакции артистов оркестра, она им очень нравится. И с большим энтузиазмом и интересом мы вот это изучаем. Буде представлено і музику сучасного білоруського композитора Петра Альхімовича. Володимир Бормутов каже, співпраця з камерним оркестром нашої філармонії склалася чудово, адже спілкуються мовою музики. Говорити завжди проще, коли є вот одне стремлення к какому-то вот совершенному исполнению, и когда программа людям нравится, то никаких проблем ни с общением, ни языковых, ни нравственных никаких нет. То есть все очень тактично, деликатно и замечательно. Отож, концертна програма «Гість Камерфесту» чекає на своїх глядачів в обласній філармонії 3 березня о 17-й годині.